Шановні мешканці громади, сьогодні відбувається перша сесія новообраної Виноградівської міської ради. І відбувається вона, на жаль, із застосуванням найгірших традицій – закритості, кулуарів, домовленості та зради. Наша партія під час виборчого процесу оголосила про знищення таких традицій. І ми готові працювати тільки в умовах прозорості, чесності, добропорядочності, наші програмні цілі щодо прозорої влади у громаді загалом підтримали 5 політичних партій. І ми разом підписалися під пунктами справедливого розподілу земельних ділянок, публічного та ефективного місцевого самоврядування та нульової толерантності до будь-яких проявів корупції. Такі програмні цілі партії «Слуга народу» були підтримані виборцями громади, і ми отримали високий вотум довіри. Однак серед народних обранців виявилися зрадники, внаслідок чого в нашій громаді намагаються знову продовжувати працювати закрито, кулуарно, проявляючи явну неповагу до половини складу ради. Партія «Слуга народу» у Виноградові у всьому складі не зрадила своїх виборців і надалі підтримує заявлені програмні цілі. Саме тому «Слуга народу» переходить в опозицію до рідного Закарпаття. І наголошуємо, що наш Виноградівський район – єдиний, де партія «Слуга народу» в опозиції до рідного Закарпаття. Після оголошення сьогодні протесту ми запускаємо активний процес контролю місцевої влади і не допустимо голосування за жодні корупційні рішення. Наша громада у кінці кінців переможе.